Огляд Фіата Пунто 2. Останній рестарт. 2008 рік. Колеса 14. Тепер до недоліків по кузову. Є така царапина. Тиранули трошечки. Банки. Стійки. Протектор. Видно там. Краска з'їзд. Колпаки. Цяточка така невеличка. Ззаду потерта трошки. Тут от є точка така. Погано видно. Салон. Двері. Працює, все закривається. Салон. Кондиціонер включається кнопкою. Два склопідйомники, обігрів заднього стекла. Кнопка City для міста. Це противотуманка задня. Це заглушення. Потім тут магнітола з флешками,
тут багато різних карманчиків. Бардачок. Там багато всього. Там сидіння. Потолок, фонар працює. Безпеки є, підголовники є. Петлі, сидіння, заливання води ось сюди. Кондиціонер новий стан. Невеличкий. Ого, але потужний. Багажний відсік з кришкою. Запаска, все вкомплектовано, все є. Заднє сидіння вже трішки подряпано. Я забув стекло. Восьмий.
8. Тож просто стекло оригінальне. Сунуться ще. Є проблема з антеною. Невеличка. Заробився фіксатор. Фара трошки потускніла, бо ну не надо. Це краще. Все, всім дякую за увагу.